Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я до вас з таким кардиганчиком для хлопчика з капюшоном. В'язала я його з Alize Lana Gold 49 акрил, верніше шерсть, 51% акрилу, 240 метрів в 100 грамах. В'язала я спицями 4 мм. Як я це робила, я вам все розкажу. Покажу, як я набирала петлі. У мене капюшон безшовний. Як я це робила. Потім, як я робила отаку кромку. Так що заходьте, дивіться, якщо вам цікаво це. Я вам все розкажу. В'язати кардиганчик я буду з пряжі Alize Lana Gold Classic. Це довжина нитки в 100 грамах 240 метрів. Доволі така товстенька, тепленька ниточка, не колюча, бо дітям воно не потрібно, ці колючки. Колір я його покупала, зараз я вам скажу, який колір 215. Але я бачу, що камера не передає того кольору, який він насправді. Колір дуже красивий. На сайті він називався Чорниця. Такий, синій, щось таке, в нього є якась примість, він гарненький цей колір. В'язатиму я спицями 4 мм. Манжети на рукавах, звісно, я буду в'язати 3,5-3 мм, тоді я вже далі подивлюся. Я вже розрахувала петлі. У мене буде кардиганчик, розмір 74 рост і охват шиї 24 см. Трошки я додавала на вільне облягання. І при розрахунках у мене вийшло, що мені потрібно набрати 45 петель. Зараз я покажу, як я буду набирати петлі, але мені потрібно, кардиган буде з капюшоном, і тому мені потрібно набирати петлі з відкритим краєм, щоб потім мені в'язати у дві сторони, і в мене, так би мовити, подвоюються петлі. Зараз я вам покажу, як я набиратиму петлі. Цей метод з відкритим краєм називається турецький набірний край. Для мене він набагато простіший, ніж джуді, але результат, який я отримую, він зовсім не відрізняється від джуді. Так, я роблю петельку. Одягаю на одну спицю. Ця петелька буде, після того, як я вже наберу петлі, дов'яжу до неї, я її розпущу, я її скину, вона мені не треба, ця сама петля. Так, набираю петлі. Набираю 45 петель на 2 спиці одночасно. Отаким звичайним обмотуванням спиць ниткою. Одна петля, друга, третя, четверта, п'ята, шеста, сідьма, восьма і так далі, поки я не наберу 45 петель. От я набрала вже петлі, тобто намотала, розвертаю і тепер починаю в'язати. Витягую нижню петлю і в'яжу перший лицьовий ряд. 45 петель. Я, звичайно, перерахувала всі петлі знизу і зверху, щоб у мене була однакова кількість петель зверху і знизу. Дов'язую до кінця рядка. Я вам сказала, що дов'язую до кінця рядка, але це не кінець рядка, це тільки одну половину я пров'язала. Це в мене перший лицьовий ряд, він буде середнім рядком на моєму капюшоні. Далі я починаю в'язати другий ряд.
У мене в'язка буде хусткова, поле буде виглядати нібито виворотними рядами, тому я хочу зробити по кромці капюшона гарну кромку, і це в мене буде 3 кромочні петлі лицьові. Я перші петлі знімаю у виворотньому ряду, 3 перші петлі я знімаю у виворотному ряду. Я їх зараз не пров'язую. І далі в'яжу всі лицьовими, бо я в'яжу хустковою в'язкою. І от тільки тепер я переходжу на другий край, там, де в мене, так би мовити, відкриті петлі залишилися. Пересуваю спицю і починаю в'язати лицьовими петлями вже до кінця рядка. Кожну петлю я пров'яжу до кінця рядка, вірніше, не дов'язуючи 3 петель, я до вас повернуся. У мене залишились 3 петлі, я їх знімаю також, як з цього боку, 3 петлі знімаю, нитка перед роботою. Зняла, розвертаю в'язання. Так, я вже знімаю цей вузлик, я забула за нього, що він у мене тут є. Я його знімаю, розпускаю, і кінчик у мене потім буде захований. Починаю в'язати в зворотньому напрямку. Тепер я ці 3 перші петлі пров'язую лицьовою. І це буде завжди так. В виворотному ряду я їх буду останні 3 петлі знімати. Перші і останні з цього боку будуть перші петлі, з цього будуть останні петлі, буду знімати, а в лицьовому буду їх пров'язувати лицьовою в'язкою. Пров'язую, в'яжу далі. В общем, в мене виходить, що я вже в'яжу з 2 сторін петлі від середини капюшона. Це в мене вже буде капюшон. Зверху цей перший рядок буде в мене центральний, і кругом нього я буду в'язати капюшон. Закінчуватися у мене буде капюшон виворотним рядом, тому що я починала його в'язати лицьовим, для того, щоб у мене не було перекосу, щоб рівна кількість рядків була в капюшоні. Враховуючи оцю перший рядок, який в'язався лицьовими, і це буде центр, і от цього центру у мене повинно бути однакова кількість рядків. Цей рядок у мене, ну, так би мовити, нульовий. Самий перший нульовий. Пров'язую до середини. Переходжу на другу спицю. І дов'яжу до кінця. Коли в мене залишиться 3 петлі, я їх пров'яжу лицьовими, а далі перейду на виворотню зміну. На лицьовому рядку залишаються останні 3 петлі, я їх пров'язую лицьовими. Згадайте, що вони в мене були зняті в виворотному ряду. Тепер розвертаю в'язання та знімаю ці 3 петлі, не пров'язуючи, нитка перед в'язанням. 1, 2, 3. І в'яжу лицьовими петлями. Це виворотний ряд. Дійду до другого краю, повернусь до вас. Зараз я в'яжу лицьовий ряд.
дов'яжу до середини, перейду на другу спицю. Я методом Magic Loop в'яжу капюшон безшовний. От, мов би, тут повинен бути шов, у нас цього шва нема, у мене тільки є тут нульовий рядок. З цього боку буде лице дитини, з цього боку потилиця. Швів не буде. Буду в'язати, потім, коли я зв'яжу на висоту капюшона, який мені буде потрібно, я до вас повернуся, не буду вам набридати своїми виворотніми лицевими рядами. А потім взяла я 22 см висоту капюшончик. І тепер я вже переходжу до вив'язування горловини і розрахунку реглана. Ну, мені треба трошки зменшити кількість петель. У мене 90 петель, а я вирахувала, що мені потрібно 50 петель для горловинки. 90 мінус 50 виходить 40. Це мені треба зменшити горловинку на 40 петель. Що я роблю? Я вже позначила маркером центральну частину. Тут у мене 20 і тут 20, у сумісності 40. Та по краях по 25 петель. Починати я буду з країв, звичайно, і закриватиму слідуючим образом. Ну, у мене ж, ви знаєте, ця кромкові петлі пров'язуються усі лицьовими, щоб у мене була гарна кромочка. Бо у виворотньому я їх знімаю не пров'язуючи. І нитка поперед роботи. Так, зняла я, вірніше, пров'язала я кромкові. Далі одна петля, дві разом. Одна петля. Ну, звичайно ж, ви пам'ятаєте, що я в'яжу хустковою в'язкою, тому усі петлі у мене лицьові. Дві разом. Одна петля, дві разом. Так я пров'яжу до маркера. Перед маркером у мене залишилася одна петля, я її пров'язую, знімаю маркер. І тепер я буду закривати, вірніше, пров'язувати усі петлі по дві разом. Такий був більш інтенсивний спосіб пров'язування петель, зменшення петель. Тут, щоб на потилиці в мене було трошки більш прилягало до шийки, і воно буде виглядати краще. І до слідуючого маркера я так буду пров'язувати по дві петлі разом. Це в мене тут вийде 40 петель. На одній спиці 20, і потім на слідуючій 20 буде 40 петель. Я пров'язала. В центрі в мене залишилося лише 20 петель. Знімаю маркер. Ну, перед маркером, коли я пров'язувала центральну частину, у мене була одна петля лише пров'язана, значить одну пров'язую, а далі вже чередую. Дві разом, одна, дві разом, одна. І так пров'язую. Тепер я пров'яжу два рядочки хустковою в'язкою і потім повернусь до вас. Отже, після зменшення петель в мене залишилось 56 петель. Чому 50? Бо я казала 50 мені потрібно, а це 6 петель, ті, що у мене кромкові. З однієї сторони 3 і з другої 3. Тепер мені потрібно розрахувати регланні лінії, вірніше реглан. І росток, коли я буду вив'язувати. 56 віднімаю 4. Це в мене 4 регланні лінії. Далі у мене залишилось 52 петлі. 52 я віднімаю 8, залишається 44. Що таке 8? 8 – це в мене планка. 8 петель – це в мене планка. Знизу і зверху планка по 8 петель. Але я вважаю, ось у мене середина,
Це в мене зверху зайві 4 петлі, а це знизу зайві 4 петлі. І я їх об'єдную і віднімаю тільки 8, не 16, тому що це дуже багато буде. У мене залишається 44 петлі. Далі 44 я ділю на 3. Це в мене перед, спинка і 2 рукава. У мене виходить 14 і 2 в періоді. Зайві, так би мовити. Я розподіляю таким чином. 14 петель у мене спинка, 14 у мене рукава, по 7 петель і 14 петель у мене перед. По одній петлі я додаю на рукава. Тут у мене буде по 8. Далі що я роблю? У мене буде 3 розвороти на ростку, коли я буду вив'язувати росток. Тобто в мене додається 6 петель на спинці. Якщо я більш нічого не робитиму, в мене вийде спинка на 6 петель більша, ширша, ніж перед. Тому від спинки, від 14 петель спинки я віднімаю 6 і додаю наперед. На спинці залишається у мене 8 петель. Тепер у мене є ще 8 петель, які я повинна додати на планку. Додаю ще 8 петель. У мене на передній часті буде 28 петель. Не лякайтесь, все воно буде рівненько, красивенько. Тепер я буду вив'язувати росток 3 рази розвертаючись і додатково ще 2 рази на передній частині, щоб в мене був трошки вищий росток, щоб воно не давило на шийку дитинці впереді. Ну що, починаю пров'язувати. Я не буду вам показувати, як я в'яжу росток, бо це ж всі знають, як це робити. І тому я пров'яжу сама, потім повернусь до вас. Ось я вже пров'язала росток, вже декілька рядків пров'язала після ростка. Почала вже пров'язувати на 9 петлях лицеву гладь попереду, з однієї сторони і з другої, для вив'язування коси. Отакий в мене, так виглядає моя регланна лінія. Регланна лінія у мене з однієї петлі, а за рахунок того, що я вив'язую додаткову петлю з нижнього ряду, воно виходить така нібито широченька. В общем, я покажу, як я вив'язую регланну лінію, щоб ви мали на увазі, якщо вам сподобається, будете таким чином в'язати. Ну що, я продовжу в'язати. Я вже пров'язала одну петлю для пувички з лівої сторони, бо це для хлопчика. Як я вив'язала петлю, я теж покажу. Продовжую в'язати, буду деякі моменти вам показувати. Дов'язала я до однієї з ліній реглану. І зараз я хочу вам показати, за рахунок чого в мене виходить отака лінія реглана, нібито з 3 петель. Хоча вона з однієї петлі. Ось у мене залишилась перед петлею реглана одна петля. Я її пров'язую лицьовою. Пров'язала. Потім з нижнього ряду пров'язую додаткову петлю. Пров'язала. Знімаю. Одна лицьова, це лінія реглану. Знову знімаю маркер. Пров'язую з нижнього ряду петлю. А потім пров'язую саму петлю.
Отаким чином у мене виходить такий реглан. Нібито тут 3 петлі, і оці нижні петельки в мене лягають навкосячки, нібито ялиночка. Такий гарненький регланчик. Зараз дов'яжу до іншого реглана і покажу ще раз. Закріплено, так сказати, знов регланна лінія. Пров'язуємо одну петлю, потім з нижнього ряду пров'язуємо другу петлю, маркер перезнімаю, лицьова, маркер перезнімаю, з нижнього ряду пров'язую петлю і пров'язую звичайну петлю. І таким чином я збільшую петлі в регланних лініях. Зараз я вам покажу, як я пров'язую косу. У мене коса на 9 петель і перехрещення буде 3 на 3, 3 на 3 і 3 на 3. І я гадаю, ви всі знаєте, що петлі дуже стягують в'язання. Дехто додає петлі, а потім їх зменшує. Я цього не роблю. Зараз я покажу, як роблю я. Так, оці 6 петель вже я перехрестила один з одним. Зараз покажу, як робитиму далі. Пров'язую 3 петлі, потім підхоплюю 3 петлі дальні, оці петлі я пропускаю, 3 петлі дальні підхоплюю, знімаю їх зі спиці, повертаю назад, після того, як зняла ті петлі, що у мене на другій спиці. Повертаю їх назад на спицю. І тепер пров'язую. Пров'язую 3 петлі. Накид і ще 3 петлі. Цей накид я у виворотньому ряду скину, і в мене не буде стягнення петель, і зайвих петель у мене не буде. Зараз дов'яжу рядок і на вивороті покажу, як я їх скидую. Перейшла на виворотній ряд, починаю в'язати петлі коси. Спочатку я пров'язую 6 петель виворотніми, тому що у мене перехрестя через 6 петель. Пров'язала. Ось у мене мій накид. Я його скидаю зі спиці і нехай він розтягує петлі. Все, більше я нічого не роблю для того, щоб у мене петлі коси не стягували річ, коли я її в'яжу. Мене ніколи це не підводило, розмір не зменшується. Спробуйте, може вам теж допоможе. Я вже пров'язала достатній розмір. У мене вже регланна лінія досягла 13 см, згідно таблиці, яку я вам показувала на початку відео. І я вже один рукавчик зняла на додаткову нитку. Лінію реглана, петлю лінії реглана я віддала вперед і на спинку. Таким же чином я буду робити з цієї сторони. Буду перезнімати петлі. Зараз я пров'яжу останню петлю регланної лінії і перезніму петлі. Додаткових петель я добирати не буду, петлі підрізу. Я вважаю, що рукавчики, спинка і все в мене досить широченькі, і вільність руху для дитини буде достатньо. Так, знімаю на нитку голкою усі петлі,
вважаю, що вам не цікаво, як я їх буду робити, ви все це знаєте. Зараз я зніму і повернусь тоді до вас. Ниточку. Тепер це у мене лінія реглану, пров'язую цю петлю і далі в'яжу, як звичайно. Тепер у мене головне завдання дов'язати довжину кардігану до встановленої довжини. Потім я до вас повернуся. Прийшла черга пров'язувати петлю. Я вже 2 пров'язала. Зараз на прикладі 3 покажу, як я її пров'язувала. Так, пров'язую 3 петлі кромочні. Далі пров'язую 1 петлю, потім протягую через петлю, тобто я її закриваю, ці петлі, знову через петлю, 2 петлі я закрила, 2 петлі набрала і продовжую в'язати. В виворотньому ряду ці петлі 2, які я набрала, пров'яжу. Зараз в'яжу. Як дов'яжу, буду в'язати виворіт і дов'яжу до цих петель, я вам це покажу. Ось я вже по виворотній стороні дов'язую до петельки для пувички. І тепер мені треба її пров'язати. Я пров'язую отак. Не таким чином, а так, трошки перекручую, щоб вона була тугіша. Все, пров'язала. Знімаю кромкові петлі. Те, що я роблю в кожному виворотному ряду. І починаю знову в'язати лицьовий ряд. Ось вона моя петля. Це у мене вже 3 петлі. Пров'язую їх через одна від одної на відстані 10 таких гребінців. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 гребінців петля, 10 гребінців петля. Для того, щоб вони в мене рівномірно були розподілені на кардігані. Буду в'язати далі. Далі в мене вже ціль досягти, пров'язати довжину кардігану. Потім я повернусь до рукавів і тоді вже ми з вами зустрінемося. Заміряла я вже по спинці свій кардиганчик. У мене вже 30 см. Я вважаю, що вже досить мені в'язати. В якому сенсі досить? Я зробила останнє перехрещення в коси. І тепер пров'яжу десь рядків 4 хустковою в'язкою все. Щоб був краєшок не завертався, бо на косі тут лицьова гладь, він може підвертатись, буде негарно виглядати. Все пров'яжу хустковою в'язкою, тільки цю кромку я таки буду в'язати, як я в'язала, щоб вона теж так виглядала, як закінчена річ. І потім повернуся до вас і покажу, як я буду закривати петлі голкою. Такий край має вигляд після того, як я пров'язала хустковою в'язкою. Тепер я вже одміряла 2,5 довжини того краю, який мені потрібно закривати нитку. Тепер, якщо вона така в мене довга, то мені треба якось її по-інакшому зложити, бо буде плутатись. Я складаю таким чином вдвоє, навіть трошки більше. Отак. Залишаю одинарну трошки нитку, для того, щоб потім з нею працювати. І вставляю в голку
оцю петлю подвоєну. Отак. І тепер не така вже довга нитка, мені проще буде і закривати петлі. Так, що я роблю? Як я закриваю хусткову в'язку? 2 петлі вставляю голку. Вставила, протягла. Далі повертаюся в першу, повернулася. Потім переступаю через першу, не вставляю в неї голку, вставляю в другу і слідуючу петлю. Закрила 3 петлі, повертаюсь в попередню. Це в мене 3-я петля, я повертаюсь в попередню. І знов-таки перешагуючи через 1 петлю, проходжу петлю, яка вже була пройдена, і слідуючу. Такий метод закриття петель імітує хусткову в'язку. Знову ця остання петля, от предостанню пропускаю, заходжу в попередню, в останню петлю і в нову петлю. І так я пройду весь край. Так, ці вже можна познімати. Чогось я їх забула знімати. Вони в мене так і висять. Так вони закриваються. Далі проходжу. Через 2 петлі. Ту петлю, яку я пройшла вже 2 рази, я знімаю. От у мене така імітація края хусткової в'язки. І так я буду закривати всі петлі. Край виходить еластичний, не стягує в'язання і виглядає гарно. Закрила я всі петлі, обрізала кінчик, заховала його. Тепер потрібно приступати до ув'язування рукавів. Рукава я в'язатиму обидва одночасно. Я беру спиці меншого розміру і перезнімаю петлі рукавів на ці спиці. Я буду перезнімати отак 1 рукав, потім переходжу на другий рукав, отак замикаю круг. Зараз я перезніму і покажу вам, як воно буде виглядати. А навіщо я знімаю на меншу спицю? Щоб не розтягувати петлі. Якщо ми зараз почнемо знімати на більш товсті спиці, вони у нас розтягнуться, і перший рядок дов'язування рукавів буде не дуже гарно виглядати. Тому я знімаю на менші спиці. Перший рядок одного рукава я вже пров'язала. Зараз почну пров'язувати петлі другого рукава. Це у мене ті спиці, на які я переснімала петлі після того, як тут були ниточки, а зараз вже починаю в'язати. Так, для того, знову таки, для того, щоб тут не було дірочок, я зараз так, отак піднімаю
петлю надягаю. Ні, спочатку я цю петельку надягну. Я беру за оцю нижню стіночку, надягаю, потім цю петельку і починаю пров'язувати. Всі петлі в мене лицьові, тому що я в'яжу, нагадую вам, хустковою в'язкою. Пров'язала. Щось я не підділа одну ниточку з петлі. Зараз я виправлю і повернусь до вас. Виправила свою помилку. Далі продовжую в'язати, як зазвичай ми в'яжемо петлі. Зараз пров'яжу петлі, дійду до цього краю і до вас повернуся. Останні дві петлі я пров'язую також, як попередні пров'язувала, з цього краю. Пров'язала. Тепер переходжу на вив'язування першого рукава. Отак по черзі я буду їх пров'язувати. В'яжу з 2 клубків одночасно 2 рукави. Тут я буду пров'язувати один ряд лицьовий, другий виворотній, тому що я в'яжу по кругу і по-іншому ніяк не вийде в'язати хусткову в'язку. Тут я пров'язую виворотні петлі і в'яжу далі. Дійду до цього краю, перейду на цей рукав. Отаким чином я в'яжу 2 рукава одночасно. Переходжу на інший рукав. Так, це у мене перша петля, вона трошки довша, ну, потім я коли кінчик заправлю, вона у мене стане на місце. В'яжу, звичайно ж, як і попередній рукавчик, виворотніми рядами, вірніше, виворотніми петлями. Тому що я в'яжу по кругу, а по кругу хусткову в'язку тільки так і зв'яжеш. Якби я в'язала прямими рядами туди-назад, то можна було б в'язати тільки лицьовими або тільки виворотніми. Ну, вважаю, що ви зрозуміли мою задумку, як я в'яжу. По ходу в'язання рукавів я буду іноді щось вам розказувати, щось цікаве. А зараз я вас залишу і пров'яжу трошки в тиші. Закінчила я кардіганчик, навіть пришила вже гудзики. Отакий він в мене вийшов. Сподіваюсь, дуже сподіваюся, що вам сподобалась моя розповідь. Це був краткий майстер-клас. В'яжіть собі такі, вірніше не собі, своїм діткам такі кардіганчики. У мене пішло на цей кардіганчик неповні 300 грамів. Десь 250, ну, може там трошки плюс-мінус. Дякую вам, що ви були зі мною, що ви дивились моє відео. Не забувайте підписуватися. Допоможіть розвинутись моєму каналові. На цьому буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Всім дякую.